Від самого ранку столицю заполонили віряни. Парафіяни Московського патріархату з'їхалися з усіх регіонів України, щоб пройти хресною ходою. Вона приурочена до річниці хрещення Київської Русі. Молебень традиційно відслужили на Володимирській гірці. Усе відбувалося за посилених заходів безпеки. Як надвечір відзвітували правоохоронці, минулося без серйозних ексцесів. Сергій Єременко більше про це. Безпрецедентні заходи безпеки серед міста Києва перекриті для руху. На вулицях чатують правоохоронці. У столиці відзначають 1030-ту річницю хрещення Київської Русі. Починається все на Володимирській гірці, де відбувається молебень за участі предстоятеля УПЦ Московського патріархату митрополита Онуфрія. Периметр навколо Володимирської гірки оточили поліціянти. На захід людей пропускають лише після ретельної перевірки речей. Усе починається, як і планували, о першій годині на Володимирській гірці, крім духовенства Московського патріархату, представники помісних православних церков і тисячі люду. По завершенню служби люди з іконами та хрестами рушають до Європейської площі, далі рухаються вулицею Грушевського. Тут анонсували молитву за загиблими під час Революції Гідності. І справді, з півтора десятка чоловіків зупиняються, аби вшанувати пам'ять полеглих. Основна хода тим часом рухається в бік кабінету міністрів. Тут стається інцидент, у який одразу ж втручається поліція. Невідомий чоловік починає вигукувати гасла. Його скручують, до рук поліцейських із невідомих причин потрапляє чоловік, вбраний як священнослужитель. На яких підставах ви мене хочете кудись затягти? Куди вас затягти? Ви кажіть мене, куди ви мене затягуєте? Тим часом того, хто вигукував гасла, тягнуть до автобуса поліціянтів. В чому справа, хлопці? Я не можу кричати «Слава Україні!» Що що? В чому справа? Чому обмежують мої права? Що таке? Геть москалів! Геть москалів! Тут же з'являється чоловік, який називається журналістом і пояснює, до автобуса запроторили його колегу, оператора броварського телебачення, з яким вони разом знімали хресну ходу. Ми коментували його, причому все це відео у нас є в інтернеті, тобто там нічого, скажімо так, якогось деструктивного немає. Поліція почала обходити нас з усіх боків, оточувати, сказала, що ми вийшли, відійшли звідси. Ми почали розпитувати, на якій підставі вони... Просто почали хапати з руки, закручувати. Інциденти і провокації на цьому не припиняються. В мережі оприлюднюють відео, зняте в Маріїнському парку поблизу Верховної Ради, на якому вірянки тримають у руках плакати із зображенням царя Миколи II та московського патріарха Кирила. Наша віра єдина, наші землі єдині, Росія, Білорусія, Україна. Ми прийшли підтримати цю віру. Той же користувач розміщує відео, на якому нібито віряни отримують гроші за участь у хресній ході. За що гроші получаєте? На ходу ходили. А звідки приїхали? Київляні, місто. Колона тим часом рухається далі і доходить до Верховної Ради. Увесь маршрут, що ними де хресна хода, ретельно охороняється. Зараз тут громадський порядок охороняють близько 5000 поліціянтів та нацгвардійців. За даними УПЦ МП, в молебні та хресній ході взяли участь щонайменше 250 тисяч вірян. З України та інших країн, де сповідують православ'я. Поліція нарахувала вдесятеро менше. Бачите, скільки людей йде. Вірять у Бога, вірять у церкву люди. Якщо би всі були в одній вірі, це ж у нас яка була б єдина, благая руська Україна, Київська Русь була б. Ми знаємо населення Києва, наскільки хороші, добротні люди, і ми бажаємо, щоб все вони змогли, перебороли, і даби був мир у нас в Росії, в Білорусі. Чому він не сказав, що в Росії, Білорусі і в Україні? Хресна хода зупиняється біля Києво-Печерської лаври. З нагоди річниці хрещення Русі тут, в Успенському соборі, збирають великий брифінг за участі духовенства УПЦ МП та іноземних гостей. Обіцяють, розкажуть і про виклики, які постають зараз перед церквою. Проте у слові керівника справами УПЦ МП про них ані слова. Всі ми молилися особливо за свій боголюбивий народ, український народ, за свою батьківщину. Ми просили Господа, щоб війна закінчилась на нашій землі. Хресна хода – це також богослужіння. Це не політична акція, це саме богослужіння. Проте у своїх вітальних словах про виклики церкви опосередковано згадують іноземні гості. Ми бажаємо всього найкращого для церкви в Україні. For the unity of the Orthodox here.
для єдності православних християн тут, в Україні. На прошевхітуме για την ενότητα αυτής της εκκλησίας. Молитися за єдність цієї церкви. Της εκκλησίας της Ουκρανίας. Української православної церкви. Під час ходи затримали трьох людей, які, за словами поліції, порушили громадський порядок. Усіх уже відпустили. Посилені заходи безпеки в Києві триватимуть до завтра. Сергій Єременко, Андрій Шурін, програма «Вікна», СТБ.